Цьогоріч ми поставили в план заходів уже цей фестиваль. Я думаю, це стане традиційним фестивалем, який присвячений саме героям Небесної Сотні. Ідейний такий початок був покладений саме Ігорем Білим, тому і він запрошує своїх друзів, гостей. Найперше, кого я хотів виділити, це гурт «Рутеня». Заслужений артист України Анатолій Говорадло, народний артист України наш хмельничанин Володимир Смотритель, Неля Франчук, Лора Когут, військовий капелан, Василь Лютий, відомий бард також, і саме простий, мабуть, дует, який я знаю, це письменники, громадські діячі, брати Капранові.